Вже встановлені дерев'яні будиночки, в яких будуть виставлені унікальні сувеніри та речі хендмейду, великодні прикраси та традиційні святкові товари побутового вжитку. А от широкий асортимент домашніх сирів, ковбас, меду, вина та солодощів, а також закарпатська кухня приверне увагу будь-якого гурмана. Тож хустяни та гості міста з нетерпінням чекають на відкриття. Буде, думаю, весело і красиво, як минулого року. Це така традиція, це актуально, це, наприклад, у Празі, так, у Львові і у всіх європейських містах такі ярмарки. Ну, людям приносить задоволення щось вийти і купити якийсь там спогад приємний, залишити собі або сувенір, або якийсь там продукт смачний, корисний. Мені подобається, коли таке в місті роблять свято. Весело, таке настрій одразу піднімається. Пасха. А десь були в інших містах на Великодніх ярмарках? Так, була, в Києві була, в Львові була, ми за кордоном були один раз. Так, я і в Ужгороді була, і Мукачево, і Берегово ми їздили. Так, пенсіонери мають час, але грошей немає. Ярмарка дуже корисна справа, тому що і люди зустрічаються, і діти привчають до хорошого. І люди відволікаються від своїх хатніх проблем. Все, що робиться для людей, то все нормально. Організатори, як і торік, найбільшу увагу приділяють місцевому виробнику. Адже популяризація рідного бренду значною мірою впливає на розвиток тутешнього туризму. У цьому переконані і міські депутати. Це хороша традиція, тому що це є приводом для запрошення у наше місто туристів, а відповідно і вони приходять і витрачають свої кошти, ну і підприємці в плюсах, і плюс хороші емоції отримують ті люди, які відвідують наше місто. Оскільки ярмарок – це місце родинного відпочинку, то і дітям тут не буде нудно. Наразі у місті Хуст триває підготовка до відкриття Великоднього ярмарку. Саме ж відкриття планують на неділю, 9 квітня. Організатори обіцяють насичену і дуже цікаву програму для своїх відвідувачів. Тож у неділю всі до Хуста. Окрім презентації місцевого виробника, на вас чекає захоплююче фаєр-шоу від театру «Вогню і світла», стильна фотозона та товариство героїв диснеївських мультфільмів, а ще багато чого цікавого. На відкритті буде гучно, цікаво та весело. Триватиме ярмарок до середини травня.